Вітаю вас, пані та панове. Здається, минулого року, вже точно не пам'ятаю, я десь казав, що було би дуже цікаво, маючи полтавський Ельбор 200x160, порівняти його роботу з полтавським алмазом 200x160. Зараз у мене з'явилася така можливість. Зразу зауважу, що з самого початку роботи на обох брусках я зробив однакову помилку. Почав працювати без попередньої підготовки кожного з них у розчині хлорного заліза. Тому, якщо вже купили один з них, хлорне залізо зразу вам у допомогу. Але не тягтитиму кота за хвіст. Фото на екрані. Результат роботи алмазного бруска 200x160. Сталь X30 Хром 13. Ширина підводу близько 1,4 мм. Це та інші світлини зроблені за допомогою збільшуваного скла на смартфон. Тому зараз ви бачите саме те, що побачите самі, роздивляючись підвод ножа у свою лупу. Той самий брусок, те саме місце підводу, але при іншому освітленні. Якщо треба розглянути краще, є сенс поставити на паузу. Знову перше фото з алмазом. Знову друге. А зараз на екрані результат роботи ельборового бруска 200x160. Та сама сталь, той самий ніж. Різницю помітили? Цей же брусок, те саме місце підводу, але при іншому освітленні. Якщо треба розглянути краще, взагалі, то ви ж пам'ятаєте про паузу. Знову перше фото з Ельбором. Знову друге. Якщо для порівняння буде зручніше, то світлини можна поставити поруч. Наприклад, так. Або так при іншому освітленні. Повертаємось. Що тут додати? Ви самі все бачили та все розумієте. Одна зернистість, зв'язка, виробник, але працюють ці два бруска зовсім по-різному. Алмаз – це далеко не Ельбор. І це цілком логічно, якщо виходите з побаченого. Використовуються на різних етапах заточування, вони теж по-різному. Часто Ельбору доводиться прибирати з алмазом, і часто цього алмазу мені не вистачає, щоб зробити якусь важку роботу, наприклад, з великим зведенням. Але ж вони мають і що спільне. Обидва вимагають періодичного відновлення ріжучої здатності у розчині хлорного заліза. Мене це завжди дратує, але то вже таке. Додам, що на каналі є ще відео про ці бруски. Подивіться, якщо цікаво або потрібна додаткова інформація. У мене не було мети зняти довге та велике відео. Показав те, що хотів і що колись обіцяв. Тому на сьогодні це вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.